Сокіл і соколя. У неділю барзе рано пораненьку налетіли соколи з далекої чужої сторони, де сіли упали в лісі На приудобному дереві на орісі, Де звили собі гніздо шарлатноє. Знесли яйце жем да і сплодили собі дитя бездольное, безродноє соколя. Як полетів ясен сокіл У чистеє поле живності доставати, Ой да живності не достав, а соколя своє бездольне, безродне дитя утеряв. То сокіл прилітає, аж його соколяти немає. То сокіл літає та у орла питає. Орле, брате, чи не бачив ти мого соколяти Безродного, бездольного дитяти? Чи його сильні дощі затопили, Чи буйні вітри заносили? Соколе брате, Твого соколяте ні сильні дощі не затопили, ні буйні вітри не заносили, а йшли стрільці булахівці, та й набачили твоє гніздо шарлатноє, та й взяли твоє соколя бездольне, безродне дитя, та у срібні пута запутали, жемчужі очі завішали. Та понесли у город, у цари город до Івана Богословця. А Іван богословець по ринку ходить, твоє соколя безродне, бездольне на руці носить. Та якби ти соколе, брате, добре дбав, Та над город, на цари город налітав, та на валу сідав, Та якби ти жалібно квилив і проквиляв. Щоб твоє соколя зачувало, та смутна ся мало, і головку склоняло, і крилечка опускало, Ой то чи не міг би Іван Богословець Великого милосердя мати, чи не звелів би він його з ніг срібних путів познімати, коло очей жемчужі позбирати, Та чи не звелів би він його на вал виношати? Так сокіл добре дбав, І на город царигород налітав, І на валу сідав, жалібно квилив проквиляв, то соколя зачувало, смутнося мало головку склоняло, і крилечка опускало. Ей то ж він, Іван богословець, велике милосердія мав. Срібні пута з ніг. Познімав і жемчуж коло очей познімав, Та й велів його на вал виношати. То як буде воно утікати, так я велю його знов забирати та до мене приношати. А сокіл налітав та на крила взяв та на високу висоту гору підношав. Ей, соколя моє бездольне, безродне, Лучше ми будем по полю літати та собі живності доставати, Аніж у тяжкій неволі у панів проживати. Єй то що у панів єсть, що пить і їсти, та тільки невілен світ по світу походити. Єй, як то б'ється птиця о птиці. А родина об родині, їй то так то б'ється отець і мати, об своїй кревній дитині. Дай Боже на здоров'я на многи літа всім православним християнам, на многі літа до конця віка.